Цікаві факти. Шановні підписники та гості мого каналу, я починаю 14-й випуск рубрики «Рекомендую для перегляду» фільм «Остання дуель». Не так часто виходять чудові фільми про середньовіччя, режисер якого Рідлі Скотт, в головних ролях Мет Деймон, Адам Драйвер і Джоді Комерта, і ще навіть Бен Аффлек на додачу. І бюджет фільму – 100 мільйонів доларів. Локації, декорації, вбрання, обладунки та масовки справили досить сильне враження на мене, та й сценарій дуже круто написаний. Фільм складається із трьох історій. Глядачеві по колу показують один і той же сюжет тричі. «Очима лицарів» Жана де Каружа та Жак Легрі та «Маргарити, де ти був він?». І тут ми стикаємося із так званим синдромом ненадійного оповідача. Кожен із героїв бачить і підносить низку подій, що відбулися по-своєму. Про події я, звичайно, спойлерити не буду, подивитися самі. Але вам буде дуже цікаво. Надзвичайно цікаво спостерігати за деталями, які вносить кожен із героїв у свою розповідь. Не дарма існує приказка, що диявол криється у деталях. Бен Аффлек, Мет Деймон, Джоді Комер, Адам Драйвер – зірки світового кіно. Актори грають так, що не вірити їм неможливо. У глядача створюється враження повного занурення у події тих днів. Відмінні декорації, антураж середньовічної Європи, костюми, зачіски, операторська робота – все на найвищому рівні. А фінальна сцена битви двох суперників – це одна із найсильніших сцен, коли серце починає битися частіше, ніж звичайно. Хоча фільм триває 2 години 32 хвилини, але час пролітає дуже швидко, на одному подиху. Моя думка така – цей фільм дуже грандіозний. Я в захваті від нього. Тому, шановні мої друзі, моя оцінка на 10 із 10. І я раджу вам подивитися його. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, підписуйтесь на сторінку в Facebook і дивіться всі мої відео. А я дякую всім за увагу. Цікаві факти.